Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з відомими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогодні моїм співрозмовником є директор Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації Ольга Підкидач. Вітаю вас, пані Олю, в студії. Вітаю в студії теж всіх глядачів. Розкажіть, будь ласка, пані Олю, скільки на даний час перебуває переселенців на Рівненщині та яка ситуація? Станом на сьогоднішній день на Рівненщині перебуває 1806 сімей, а це більше 3,5 тисяч осіб. 1547 із них вже стали на облік до нас в органи соціального захисту. Тобто, ви знаєте, що сім'я чи особа, яка приїхала в область, вона в першу чергу повинна звернутися в орган соціального захисту, щоб зареєструватися. Тобто, органи соціального захисту в районах, в містах видають довідку встановленого зразка, що людина являється переселенцем. Скільки приблизно вже, як часто переселенці приїжджають на Рівненщину? Майже щодня. Якщо взяти середню статистично, то практично за тиждень 100 чоловік до нас приїжджає в область. Загалом вчора 16 людей приїхало. Сьогодні вночі тільки приїхало 5 осіб. Вони приїжджають і приходять відразу реєструватися в соціальний департамент? Така процедура, але це людський фактор і буває по-різному. Хтось не знає, хтось затримується з реєстрації. І зато, якщо ви прослідкували, я сказала, що у нас є 1806 сімей, а зареєстровані лише 1547 сімей. І по тих чи інших причинах люди не реєструються або ми їх не реєструємо. От, наприклад, був випадок на минулому тижні, прийшов чоловік, його не реєструють в місті Рівному, в управлінні праці, тому що в нього немає прописки Луганська, Донецька область. А він доказує, що він на той момент працював в Луганській області. Трудової книжки в нього немає, в нього є якісь подяки. І ми фактично його не можемо абсолютно зареєструвати. Єдиний вихід, ми завжди йдемо на зустріч людям. Звичайно, ми йому дали відмову, що в нас немає підстав, і порекомендували йому звернутися до суду. Можливо, в нього є свідки, які підтвердять це, тому що реєстрації немає. Дійсно, шкода людини, яка попрацювала, але не була зареєстрована, і ми його теж не можемо зареєструвати. Тобто, якщо вона не зареєстрована, вона не може отримати допомогу, вона може знайти якусь роботу? Це просто тягне за собою різні наслідки. Звичайно, не може оформити соціальну допомогу, якщо вона її там отримувала. Звичайно, не може отримувати допомогу на компенсацію житлово-комунальних послуг. Звичайно, її не зареєструють як переселенця в службі зайнятості. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато питань виникає. Все прив'язано саме до цього. Яких заходів вживає соцзахист, щоб допомогти переселенцям? Ви знаєте, що в області створений координаційний штаб. З 1 липня до його складу входять майже всі структурні підрозділи і інші територіальні органи. Координує роботу взагалі з переселенцями, в основному зараз Державна служба надзвичайних ситуацій, але найбільша частина по соціальному захисту, звичайно, припадає на наш орган. Ми, я вже сказала, реєструємо їх, видаємо довідки. Ми їм виплачуємо матеріальну допомогу, ми виплачуємо допомогу на компенсацію житлово-комунальних послуг, ми надаємо їм гуманітарну допомогу, тому що в нас створений банк одягу, взуття і так далі, речей першої необхідності. Звичайно, ми займаємось питанням розселення. Так що дуже багато в нас питань, з якими... А з якими найчастіше проблемами звертаються до вас переселенці? Тому що перший заклад, куди вони можуть звернутися по допомогу, перша людина, це, мабуть, соцзахист. Так. З якими вони найчастіше проблемами звертаються? Найчастіше це працевлаштування, звичайно, і житло. На сьогоднішній день в нас в місті Рівному практично житла немає. Всі, хто приїхав перший, значить, вони... А де вони живуть? Де ви їм взагалі знаходите цей? Вони квартири чи якісь гуртожитки? Як взагалі це відбувається? Є і в квартирах приватних, тому що як тільки почали їхати переселенці, люди зголошувалися, надавали своє житло. Навіть бували такі випадки, що навіть платили за житлово-комунальні послуги. В гуртожитках жили, в готелях жили.
зараз в Степані в нас в санаторії живуть, в будинках-інтернатах, в Вербі, наприклад, 20 дітей живе. Різні тобто варіанти бувають. Платять за комунальні якісь послуги, за квартплату? Чи люди такі в нас добродушні? Ну, що... це індивідуально треба до кожного підходити, розумієте? Але з 1 жовтня держава захищає їх, ну, може, не в повній мірі. Якщо людина непрацездатного віку і вона... Ну, дитина, пенсіонер, інвалід і так далі, їй держава платить щомісячно 884 гривні. Якщо людина працездатного віку, держава теж іде на зустріч. Два місяці платить 50%, тобто 442 гривні. Якщо, знову ж таки, той, хто внутрішньо переміщений, ми говоримо, не знайшов за цей період роботу, знову зменшується йому ця виплата на 50%, він отримує 221 гривню. І якщо за 4 місяці практично людина не знайшла роботу, тоді допомога ця припиняється. Але загалом на сім'ю така допомога не повинна перевищувати 2400 гривень. Ну, якщо, наприклад, непрацездатних три члени сім'ї, то кожен отримає там по 884. Ну, я думаю, це покриє 2400, в Рівному можна, звичайно, вижити. Так. Скажіть, будь ласка, пані Олю, ви казали, що наші переселенці знаходять роботу. На яких і вже вони працюють? На яких посадах загалом вони працюють? Ким вони працюють? Я хочу сказати, що це теж питання... таке болюче, тому що ми знаємо, що і наші мешканці нашої області не всі працевлаштовані, але дійсно зараз перевага надається тим внутрішньо переселеним людям, і зазвичай служба зайнятості, ну, десь чоловік 30 влаштувала на роботу, це її обов'язок це зробити. Але люди стараються самі знайти роботу. І ще одна причина, якщо, наприклад, попередньо до нас люди приїжджали з Автономної Республіки Крим, з міста Севастополя, зараз із Донецької, Луганської областей, то рівень заробітної плати їх не влаштовує. Тому що середня заробітна плата, да, 2000, там, 100, 300 і так далі. Якщо йти на якесь, на якусь будову, то вони не згідні на наших умовах. Ну, звісно, у них зарплата була 3 до 4 тисяч. У них велика, у них двічі більше так, за нашу середню. І тому кожен ходить, шукає собі такий заробіток, який йому підходить. В осінньо-літній період дуже багато зголошувалося фермерських господарств. І ми направляли навіть в селі Омеляні. Підприємець, фермер приймав на роботу цих переселенців і навіть надавав їм житло і харчування. То вони ще досі працюють, чи ви вже? Ну, зараз зимовий період, уже польові роботи завершилися. Тобто, так що, так. Шукають, мабуть, далі. Давайте повернемося до виплат. Скажіть, будь ласка, які документи потрібно переселенцям мати, щоб прийти і отримати виплату? Перш за все, паспорт громадянина, потім довідку, про яку я говорила, реєстрації в органі соціального захисту, ну і особисту заяву. Може звернутися, звичайно, один член родини, але з заявами всіх членів родини. Прийти так, один, щоб не так, ходили так, щоб не ходили, але оці документи обов'язкові. А скільки часу потрібно чекати? Ну, принесли документи? На протязі 10 днів. Орган соціального захисту призначає допомогу і на протязі місяця два рази цю допомогу ми отримуємо із Міністерства соціальної політики. Перший транш і другий транш і вже там регулюється в управліннях праці, в який там транш 10-го числа чи 25-го числа. Це вже такі індивідуальні питання. Пані Олю, відомо, що допомога не призначається у разі, я процитую так, в інтернеті, коли у будь-якого з членів сім'ї є житлове приміщення, розташоване поза зоною АТО, або у сім'ї є два або більше транспортних засоби, або якщо будь-який з членів сім'ї має на депозиті в банку кошти в сумі, що перевищують 10 кратних розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 12 180 гривень. Чи це взагалі можливо, чи це правда, і чи взагалі в нас в Рівному є такі переселенці, які от відповідають цій нормі? Так, є таке право в кожного в органах соціального захисту не виплачувати допомогу. Це обов'язкова умова, тому що якщо контролюючі органи виявлять такі факти, то хтось мусить вертати ці гроші, тому що гроші державні, за них треба відповідати.
Я зрозуміла. Пані Олю, минулого року президент України підписав теж закон про забезпечення прав і свобод внутрішнього переміщення осіб. Зазначено, що переселенці мають право на отримання земельної ділянки. Вони казали, що будуть звертатися до облдержадміністрації заяви про те, щоб їм виділили землю. Скільки приблизно триватиме ця вся, ну, не тяганина, а вирішення цієї ситуації, що їм можуть надати цю ділянку? Я скажу, що із земельними ділянками дуже складне питання, тому що крім внутрішньопереміщених на земельні ділянки претендують і учасники АТО. І тому це питання міських рад, селищних, сільських рад. Люди пишуть заяву і в плані черговості вони, я думаю, всі голови сільських рад і виконкомів і так далі будуть йти на зустріч. Вчора навіть на засіданні обласної державної адміністрації голова обласної адміністрації Чугунніков Віталій Семенович акцентував це увагу для голів районних державних адміністрацій і так далі. Так що це питання під контролем і я думаю, що воно буде вирішуватися. Тобто шанс в них є отримати? Так, шанси в них є. Тобто скільки приблизно часу триватиме теж ця справа, ви не можете? Це не в нашій компетенції, я ще раз сказала, це органи місцевого самоврядування на місцях вирішують ці питання. І де вони захочуть це приміщення ділянки, там вони можуть отримати, чи це вже як вирішить адміністрація? Знаєте, ми з вами добре знаємо, що всі хочуть в місті Рівному, але в місті Рівному це обмежена земля і не всі можуть отримати, тому людям будуть пропонуватися і в інших населених пунктах. Пані Ольго, переселенцям ви допомагаєте. Чи приходять, звертаються до вас місцеві жителі Рівного та Рівненської області? І з якими саме проблемами? До нас звертається дуже багато людей. І кожен день. З різними проблемами. Абсолютно з різними. От сьогодні, наприклад, приходила до мене бабуся із Демидівки одинока. Немає абсолютно нікого, не сім'ї, не переоформлений в неї будинок, щоб їй допомогти і так далі. І запропонувала, можливо, вона хоче поселитися в нас в будинок-інтернат. Ну, поки що вона думає, тому що вона своє житлове приміщення, своє майно хоче комусь переписати. Подарувати. А сама жити, виходить, немає де. Так. Багато питань з приводу субсидії, з приводу санаторно-курортного оздоровлення. Зараз основне питання позбавлення пільг для чорнобильців. Ви знаєте, скасували четверту зону, а відтак і четверту категорію. Болюче питання зараз харчування дітей в чорнобильській зоні, санаторно-курортного оздоровлення і так далі. Тому в людей це болюче питання, і вони в першу чергу звертаються до органів соціального захисту. Ну, а ми в межах своїх повноважень пояснюємо людям, що маємо зробити. Тому в нас завжди кипить робота. В літні періоди дуже багато зверталось людей по наданню житла для переселенців. Тобто завжди є так, якісь завжди питання. Завжди в нас є люди, ми ніколи не відпочиваємо. А сім'ї там, дружина, учасника АТО, чи звертаються вони до вас теж з якимись проблемами? Звертаються і дуже часто. Ви знаєте, що зараз до нас звернулося 33 родини загиблих. І всі вони отримали статус сім'ї загиблого, підпадають вони під статус закону про захист ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. А всі інші учасники АТО до сьогоднішнього дня ніхто не має учасника бойових дій. Але це не в компетенції соціального захисту, тому що при Державній службі ветеранів і учасників АТО створена міжвідомча комісія, яка визначає це. А ми тільки вже постфактум після цього надаємо всі соціальні пільги, які необхідні тій чи іншій особі. А якусь виплату вони отримують від соцзахисту? Учасники АТО? Сім'ї. Учасники АТО, сім'ї загиблих так отримують, якщо є неповнолітні діти, значить, на повнолітніх дітей. Ну, це залежно від кожної конкретної ситуації. Вони мають знижки на оплату житлово-комунальних послуг, на проїзд в громадському транспорті і так далі. Такі пільги, як і для учасників Великої Вітчизняної, не скажу. Пані Оля, якщо в сім'ї був якийсь кредит, діти малі на плечах, чоловік помер, як з кредитом цим бути? Ну, це більше питання банків. Наскільки я знаю, що ті, хто зараз знаходиться в зоні АТО, їм відтермінували, тобто вони... сплату тих кредитів.
А як воно врегулюється, не знаю. То все вирішувати з банками. Це вирішувати. А чи звертається так до вас? Звертається до нас, ну ми просто відразу відправляємо до банку або телефонуємо, просимо, біля нас недалеко Національний банк, щоб вони поспілкувалися і надали роз'яснення. Пані Олю, скільки приблизно рівнян до вас звернулися, щоб оформити субсидії за новим видом компенсації за оплату? Послуг газопостачання, водовідведення? За новим видом компенсації до нас звернулися на сьогоднішній день 945 осіб за компенсацією. За субсидією на сьогоднішній день до нас звернулося 27 тисяч 100 осіб. Якщо порівняти з минулим роком, це на 1000 осіб більше, тому що в минулому році звернулося 26 тисяч 100. Але, користуючись нагодою, дуже добре, що ви задали це питання, хочу звернутися до мешканців Рівненщини, щоб зверталися в органи соціального захисту для оформлення субсидій. Тому що невдовзі буде підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, і щоб не було черг, не було якихось інших питань, тому субсидію треба оформити зараз, а потім вона автоматично буде перераховуватися. На це нас настановлює і міністр соціальної політики, і інші наші відомства, щоб уникнути черг і так далі. Тому звертайтесь, будь ласка, вас ждуть в органах соціального захисту. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, як теперішнє населення звертає на цю ситуацію, яка зараз є в нас на Рівненщині з переселенцями? От вони приходять до вас, їм десь якими питаннями, проблемами і переселенці, і звичайне населення. Ну, звісно, я думаю, що на перший план, можливо, ставлять переселенців, тому що їм потрібне і житло, і робота, і виплата. Чи бувають якісь проблеми з цим? Чи все владнюється і з переселенцями, і з звичайними людьми? Чи, можливо, звичайно... Особисто до мене з такими питаннями ніхто не звертався, але є випадки, коли наші люди неоднозначно до цього відносяться. Коли з самого початку проведення антитерористичної операції люди були якісь більш прихильніші до переселенців і, ще раз наголошую, надавали житло, і телефонували, і самі приходили, то зараз трошки ситуація змінилася. І найбільше турбує людей, в нас в місто Дубно приїхали люди ромської національності, це 12 дорослих, 25 дітей, звичайно, ми це все знаємо, їм надали житло в місті Дубно, вони живуть, їм і допомогу надали, але вони трошки інший спосіб життя ведуть, ніж ми, тому трошки скарги з цієї сторони. А так, взагалі, скарг наші люди привітні, доброзичливі і діляться завжди тим, чим тобто, навіть як на початку надавали житло, то зараз вже скарг ніяких немає після тих людей, які жили в них після переселенців. Бувають різні скарги, щоб офіційно... Такі, як у Львові, інколи бувають, жаліються на переселенців. Ні, в нас немає. В нас наразі спокійні люди. У нас живуть і в центрі соціально-психологічної допомоги. До речі, вчора померла бабуся, сьогодні ми її хоронимо. Ми органи соціальної. Так, переселенка, вона приїхала із своєю дочкою, потім захворіла, її відправили в хоспіс, і практично вона в хоспісі в Дубно померла. Ми її забрали і от сьогодні організували для неї похорон. Сьогодні був похорон. Так, це сьогодні був похорон. Пані Олю, під час круглого столу, приурочений 2 грудня, як відбувся ще минулого року, приурочений до Міжнародного дня інваліда, люди з обмеженими фізичними можливостями обговорили ряд проблем, які їм потрібно вирішити. Які питання вже вирішені і які зараз на даний час є на першому плані стоять? Після круглого столу був протокол оформлений і розісланий по всіх районах, по районних державних адміністраціях, міськвиконкомах, з тим, щоб керівники на місцях орієнтувалися, які питання ставили інваліди. Це, якщо ви були присутні, це і звернутися до Кабінету міністрів з листом, щоб все-таки налагодити в Україні випуск автобусів або транспортних засобів інших для людей з обмеженими фізичними можливостями. Питання санаторно-курортного оздоровлення перенести на терени Рівненської області, тому що путівки, ми знаємо, видаються куди тільки, а не в Рівненську область. Крім цього,
було питання поставлено з приводу Рівненського центру професійної реабілітації, щоб там проводити реабілітацію змішаного типу. Чому не проводиться? Тому що не дозволяє бюджетний кодекс. Ми над цим працюємо і пишемо листи, і піднімаємо це питання не один раз. Це питання і компенсації за житлово-комунальні послуги, щоб внести це на законодавчому рівні і так далі. Ми звернулися із цими питаннями до Кабінету міністрів, до Міністерства соціальної політики, тому що по санаторно-курортному оздоровленню ми самі вирішити не можемо, тому тендер проходить на рівні Міністерства соціальної політики. Наразі питання розглядаються. Значить, єдине, що на рівні області ми провели управління капітального будівництва під головуванням заступника голови обласної адміністрації, провели засідання комітету доступності, де обговорили питання про доступ до соціальних закладів, до медичних, до освітніх і так далі, людям з обмеженими можливостями. Тому що не кожні заклади обладнані пандусами згідно норм ДБНів і так далі. Тому я думаю, що це візьметься до уваги. Завжди працюємо над цим питанням, завжди йдемо на зустріч людям з обмеженими фізичними можливостями, особливо в департаменті соціального захисту в нас налагоджена співпраця. Питання стояло ще товариства УТОС і УТОГ просили матеріальної допомоги. Їм в кінці року виділено на одну і на другу організацію по 50 тисяч гривень. В цьому році теж обласною радою виділено 350 тисяч на підтримку ветеранських і громадських організацій, в тому числі організацій інвалідів. Так що питання в цьому напрямку в області на контролі. Вирішення. Так. Чи часті такі зустрічі, чи тільки бувають раз на рік? Ну, зазвичай до Дня інваліда ці зустрічі завжди проходять. Але в департаменті соціального захисту ми теж проводимо ці зустрічі, і обласна державна адміністрація завжди зустрічається з інвалідами, ніколи не проходить повз їхніх проблем, і ну, намагаємося, чим можемо, тим допомогти в межах своєї компетенції і можливості. Наша програма підходить до завершення. Я вам дякую, пані Ольга, за таку розмову. Будемо надіятися, що люди, які потребують допомоги, все-таки держава їм буде допомагати. Дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був директор департаменту соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації Ольга Підкидач. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.